Мої вітання, мене звати Антон. Я маю вищу освіту з дизайну інтер'єрів. Є членом спілки дизайнерів інтер'єру України. Маю більш ніж 10 років праці за цим фаховим напрямком по всьому світу. Отже, хочу вам донести розуміння осягнення сучасності, оздоблення навколишнього середовища людини та поширення естетики у різноманітних прошарках суспільства. У серії моїх відео буде суцільний дизайн, бачення, візуального оздоблення того або іншого приміщення певним визначеним стилем або стилізацією. Важка термінологія з дизайну, креслення, візуальне та кольорове збагачення простору. Просторова асихметика та визначення класифікації дизайну інтер'єрів в історії людства. Історія Римської імперії з самого початку свого існування спиралася на культурний фонд минулого античності, де, імовірно, й була отримана надзвичайна властивість поглинати більшість корисного. Держав, які до неї приєднували загарбницькими війнами, висотуючи не тільки золото та людський ресурс, а також дійсно нове та сучасне у різноманітних сферах життєдіяльності. Римська імперія – це утворення неперервної боротьби як ззовні, так і всередині. Адже соціальна боротьба громадських утворень несла в собі такі самі небезпеки, як боротьба на полі бою у справжній війні за межами імперії. На 30-й рік до нової ери Римська імперія охоплює велику кількість народів, що мешкають на величезній території. У своєму корінні ті народи мали власну культуру, архітектуру та звичаї побудови форми. Римська імперія повинна була створити політичне, соціальне, економічне єднання тих культур, головним чином впливаючи на формування загального образу. Вже тоді влада розуміла основні засади масової думки та намагалася дуже жорстко формувати їх, відтворюючи загальновідомі образи Римської імперії. Саме тому урбанізація нових провінцій була соціальною політикою імперії та її необхідністю. Масове будівництво мало на меті створення громадських центрів з консолідованою громадою навколо імператора. Такі міста з громадянами повинні були мати загальну мову, норми римського права, римську культуру та віру в імператора. Ці загальновідомі образи врешті-решт утворювали вплив на суспільство, яке повинно було мешкати поколіннями, безпосередньо оточене тими образами. Ознаки Римської імперії утворювали ототожнення до влади, сили, популярності, статку. Бути приналежним до Римської імперії означало бути відомим, популярним, модним володарем життя. Маючи вплив на суспільство, влада почала заохочувати його, утворила відокремлений прошарок суспільства, офіційно визначених та узгоджених громадян Римської імперії, середнього класу та вище, який мав накопичувати ресурси у її центрі Римі та поширювати пропаганду на місцях у всіх куточках імперії. На початку формування імперії кількість міст дуже швидко збільшувалась. Кожне нове місто утворювало систему каналізації та постачання води за допомогою інженерних споруд, акведуків. Заможні громадяни імперії мали змогу робити приватний підвід води до своїх будинків, що узгоджувалось у декількох відомствах. Залишки від водопостачання та вода після дощу потрапляла за межі міста по системі каналізації. До цієї системи також долучали суспільні вбиральні, фонтани, терми. Міста отримували рівні дороги, які забезпечували швидке сполучення та зручну торгівлю на громадських ринках та навколо амфітеатрів, колізеїв, форумів, накопичення людей. У часи розквіту імперії значно підвищилась кількість та якість оздоблюваних матеріалів, масовий видобуток корисних копалин, мармуру, каміння. Коштовні мінерали до цього часу не видобувалися у таких масштабах. Цьому сприяв неабиякий розвиток інженерних винаходів.
Будівельники працювали над найкращими шляхами доставки цих матеріалів до місця будівництва. Створювали досить чіткі розрахунки маршруту, масово прокладали мости. За швидким розвитком будівництва важливого удосконалення набула цегла, кераміка, обробка каменю. Архітектура Римської імперії відображає свої особливості життя громади тих часів, яка здійснила суттєву політичну, соціальну, економічну та культурну еволюцію, досягнувши монументальності форми та значного територіального поширення на планеті. Особливо варто зауважити на створенні нових типів суспільних споруд, що деякою мірою дійшли до наших часів. Тому посприяла раціональність типологічних рішень, утворених римськими будівельниками. Особливо чудово виглядали форми міста Рим через накопичення значних статків. Кожний новий імператор мав на меті продемонструвати у столиці імперії свою прихильність, починаючи з суспільних споруд. Іншим суттєвим чинником такої забудови було зростаюче населення столиці імперії. Найвизначнішим з побудованих форумів визнано форум Марка Ульпія Трояна, що народився у 53-му році та помер 117-го року. Італіка – Римська імперія. Цей комплекс визначених споруд, він явив собою нову ланку в розвитку монументальних архітектурних звершень і дуже сильно відрізнявся від тих античних форумів минулих століть, які йому передували. У розгляді цього комплексу, перш за все, слід розуміти, що тоді було загально прийнято прославляти володарювання чинного імператора. Ансамбль вихваляв не тільки могутність імперії, а також і головної особи, завойовника, адаки імператора Марка Ульпія Трояна. Це навіть визначило планування ансамблю, що збагатився на відміну від традиційної осьової побудови композиції. Довжина форму Трояна у завершеному вигляді займає 200 метрів. Під час його забудови були змушені вирівняти 39,8 метрів острогу, що височив над будівельним майданчиком. Архітектором цього форуму став Аполлодор Дамаський, який народився 50-го року та помер 130-го. Дамаск – Римська імперія. Він використав загальноприйняті прийоми архітектури, що застосовувались у таких спорудах. Загальна форма – напівкругу, пристінні колонади, заокруглена форма бічних стін, проходів форуму, розвинене планування, головним чином прогресуючи розвиток композиції ансамблю, пропорції усієї площі тяжі до форми квадрату, однак бічні портики вздовж стін та виступаюча назовні заокруглена бічна стіна утворюють прямокутник, а яскраво виражена подільна вісь, що утворена урочистою аркою Трояна на вході та посереднім портиком Ульпія навпроти неї, тільки підкреслює умовний прямокутник, розташований площею. Увесь дальній кінець площі займає базиліка, розташована на поверхні подію, перешкоджаючи руху вздовж площі. Все виконано таким чином, щоб людина не вимушено зупинялися в центрі форуму, адже тільки в центрі можна було осягнути увесь ансамбль загалом з усім відкритим простором. На перетині взаємно врівноважених подільної та поперечної прямої у геометричному центрі форуму архітектор розташував позолочену кінну статую імператора. Через своє кмітливе розташування вона є головним елементом усієї площі і проглядається з усіх її куточків. Величний монумент імператора-полководця головує на оздобленій мармуровою мозаїкою площею. Навколо нього розташували воєнні трофеї, утворюючи таким чином декоративну складову, що поєднувалась з портиками. Присутні бронзові скульптури, щити, образи переможених людей народу Дакії та їх головнокомандуючого Децебела –
що виконані наче атланти на аттиках. Увесь ансамбль наголошує на перемозі, починаючи з тріумфальної арки на вході і завершуючи колоною Трояна, де спершу велична базиліка розподілена рядами колон сірого каменю та золотого мармуру. Двері з іншої сторони базиліки розташовано праворуч. Підлогу оздоблено плиткою цитринового та бузького кольору, а під час руху можна буде помітити за колонами у кінці зали напівкруглі екседри. За головним приміщенням базиліки, проміж двох бібліотек для латинських та грецьких рукописів, височіють чільна колона. Її монументальний стовбур обвив колосальний барельєф, що розповідає у подробицях тяжкий шлях до завоювання Дакії. Задля того, щоб люди мали змогу споглядати всю сюжетну лінію, митцями було використано прийом зворотньої перспективи, де образи барельєфу збільшуються знизу самої малої частини до гори самої великої частини. Сама колона має всередині сходи, які ведуть відвідувача нагору, де розташовано скульптурне зображення імператора. Саме в базі цієї статуї було знайдено залишки його тіла. Отже, основний шлях площею був упереджений від арки до колони, змушуючи відвідувача звернути увагу на всі головні деталі, формуючи тим самим необхідну думку та враження від побаченого. Форум Трояна став значним досягненням архітектури Римської імперії. Завершивши еволюцію площі в архітектурі, відбувається подальший розвиток композиційних напрацювань, отриманих за попередньої доби. Сильно підвищується важливість суспільних та приватних архітектурних комплексів різноманітного призначення, та в цілому збільшується їх кількість типів. В результаті чого дотримуватись стародавніх принципів побудови класичного планування стає недоцільним. Це зумовило подальшу працю над відтворенням можливості нового пошуку принципів побудови простору. Саме в цю мить особливе місце займає осьове та центральне планування, адже таким чином будівельники забезпечували найвищий рівень стійкості споруди у разі землетрусів, не позбавляючи замовника можливості милуванням інтер'єрів з довершеною центричною композицією. Такі визначні досягнення зумовлюють подальше напрацювання розвитку та створення осьової композиції у ландшафтній архітектурі та суттєве ускладнення планування приватних помешкань призводить до того, що значно ускладнюють образи просторової композиції. Розглянувши домінуючу складову осьових та центричних планувальних рішень в архітектурі Римської імперії, варто звернути увагу на відтворення хаотичного планування. Здебільшого це стосується саме терм та приватного житла населення Римської імперії. На фоні урочистих витворів мистецтва цікаво зглянути перебудови приватної оселі звичайних мешканців Римської імперії. Їх зумовлює досить різка зміна соціальних прошарків в суспільстві. Адже то були часи наростаючого соціального розшарування, швидкого збагачення одних та збідніння інших. В часи Римської імперії було помітним збільшення населення в столиці імперії і його зменшення у опосередкованих містах. Наповнення міст людьми, що не мали коштів для свого існування, спонукав владу утворювати нові типи будинків. Таким чином виникнули інсули. Фактично це були багатоповерхові житлові споруди з помешканнями всередині, запропоновані владою як вирішення зростання чисельності жебраків на вулицях приватних
привабливих античних міст. Заможні громадяни міста Рим схвально висловлювались відносно цього типу недорогих споруд. Маркус Вітрувій Поліо, що народився 80-го року до нової ери та помер 15-го року до нової ери, у місті Рим зазначав, що багатоповерхові житлові споруди є чудовим вирішенням питання жебраків в привабливому місті. Вже у 70-му році до нової ери ми отримаємо закон, який забороняє будувати інсули вище 21 метра. У 30-му році до нової ери цю висоту зменшили до 18 метрів. Однак існують археологічні знахідки, які доводять, що ці закони порушувались. І існували інсули навіть вище 25 метрів, більше 7 поверхів, які часто руйнувались, тому, ймовірно, не мали великого попиту серед населення. Отже, насправді, саме інсула була головним типовим житловим будинком в часи Римської імперії. Згідно з опису інсул у 400 році, тільки в одному місті Рим нараховувалось 46 602 інсули. Такі типові п'ятиповерхові інсули зазвичай мали форму, яку дозволяла ділянка, на якій її споруджували. Тому їх форма у плані була переважно різна. Загальна площа складала від 100 до 400 квадратних метрів. Перший поверх інсул завжди займали приміщення таверн. Це приміщення було вище за інші поверхи. Вони мали вікна, тут мешкала родина посідача. У разі виявлення зловживань владою під час перевірки кількість посідачів збільшувалась. Часто тих родин було дві або три задля дотримання самоконтролю та порядку. Помешкання, які винаймали, мали окремі двері, окремий вхід на фасаді споруди. Адже будувати інсули з простором для входу всередині споруди було набагато важче та недоцільно. Фактично, це були цегляні квадратні камери на одну людину з дверима, що розташовувались одне над одному у 5 поверхів з сіном всередині. Попри таке планування, головним недоліком цих помешкань стала відсутність спрямованої вентиляції, завдяки чому опалення помешкання та приготування їжі всередині помешкання були майже неможливими. Слід зазначити, що зустрічаються інсули з правильним орієнтуванням споруди за сторонами світу, що давало змогу утворювати потік повітря в помешканнях та провітрювати їх. Швидше за все, саме такі інсули користувалися великим попитом. Ширина стін таких споруд була приблизно 60 см по всій споруді, що зумовлювало їх часті обвали та руйнування. Існують записи, що доводять про існування інсул з склепіннями на першому поверсі та частково дерев'яні конструкції з дерев'яними перекриттям. Вітрувіан зазначається, що переважно інсули більш за все ставали джерелом великих пожеж у містах. Цікавими були випадки намагання побудови інсул майже без фундаменту та суцільно створених з бетону. На фоні масової забудови інсулами у часи Римської імперії активно розбудовуються вілли, від яких до нашого часу мало що залишилось. Однак з чисельних трактатів нам відома популярність, якою набули ці типи споруд серед заможнього населення. Трактат Квінта Горація Флака, що народився 65-го року до нової ери та помер 27-го року. Славетне місто Венузія про радощі життя на природі є однією зі знакових праць тих часів щодо ведення господарства у віллі. Їх будували переважно в декілька поверхів. У віллі власник міг поєднувати розваги та працю увесь рік, завдяки тому,
тому, що значного розвитку отримало калориферне опалення споруди такого типу, яке збільшувало кількість приміщень, якими можна було користуватись в зимну пору року. Вілли набули аби якого розвитку. Планування могло бути сформовано таким чином, щоб усі частини споруди отримали рівномірний розвиток, або з урахуванням більшої розбудови виробничої ланки – вино, сири, м'ясо, корисні копалини тощо. Цікавими вілами можна вважати ті, в яких за генеральним планом був набагато більш розвинутий сад та прилегла територія, ніж сама споруда, що зрозуміло вказує на початок розвитку ландшафтної архітектури. Були винятково і такі, які поєднували в собі всі вище перераховані типи. Прикладом такої вілли вважається вілла Адріана. Цезар Адріан Троянський народився 76-го року та помер 138-го. Італіка, Іспанія, Римська імперія. Або за новими археологічними дослідженнями Рим, Римська імперія. Це неймовірно складний за побудовою генерального плану комплекс, час його будівництва, початок 118 року та завершення 138-го. Отже, за бажанням самого імператора, на його віллі були розташовані деякі видатні місця. Академія, Окіле, Каноп, Театр Марітіме, П'яццо Доро, Рока Бруна. Отже, насправді це були від'ємні від відомих інтерпретації споруд. Адже багато в чому архітектура підпорядковувалась генеральному плану та мальовничим краєвидам вілли, що огортало грандіозне Покіле, утворене розташування головної споруди з півночі на південь. Територія вілли обмежена долинами на сході та заході. Вхід до комплексу розташовано таким чином, що відвідувач опиняється у найнижчій частині вілли. Його горизонт огляду обмежує чудові архітектурні твори. Звідси починається мандрівка, адже якою дорогою їсть не піде, далі його будуть супроводжувати різні краєвиди в залежності від шляху, який він обере. Загалом комплекс побудовано на схилі, втім найвищою спорудою вважається академія. Невелика споруда відкритого типу для ведення дискусії на наукові теми, місце для слухання наукових диспутів з мерехтливою грою світла та тіні. Зелень увесь час змінює свій колір та тон. Різноманітності додають водойми та споруди з чистого каменю. З реконструкції споруди Канопу ми бачимо, як простір прикрашено водоймою та мальовничими скульптурними фонтанами, каріотидами з урахуванням ландшафту. Під час археологічних досліджень було виявлено 1050 скульптурних елементів. Головний простір прикрашає напівкругле місце для сидіння, позаду якого є відокремлене водоймою приховане приміщення для приватних бесід. Його стіни прикрашають мальовничі античні розписи, водограй, який спускається зверху за допомоги інженерних винаходів. У плані відсутня аби яка регулярність. Його розподіляють 4 групи споруд, зона великих перестилів. Фактично, це вже на той час традиційна форма прямокутної споруди, оточена колонадою або портиками. Таким чином, кожна з цих частин має свій центр та чітку організацію планування. Споруда Рокабруро, що по суті є храмом, однак наразі невідомо, якому саме богу його було призначено. За допомогою графічної реконструкції ми можемо побачити, як інтер'єр відповідно до знайдених шматків оздоблення. Імовірно, за все на стелі було зображення, календар та сузір'я. Цікаво зазначити, що якщо з середини приміщення дивитись на вхід, то ми побачимо чіткий захід сонця на горизонті. П'яццо Доро або місце частування богів. Важливим місцем для запрошених був театр Марітіме.
Загалом споруди комплексу отримують досить хаотичне масштабування порівняно з оточуючим його середовищем. Це утворює певний гротеск архітектури, де форма є замалою або навпаки перебільшеною. Це є проявом дуже цікавих пошуків гри провідних архітекторів та дизайнерів Римської імперії, адже саме подібні метаморфічні змінення форми у майбутньому передували утворенням стилю барокко. На засадах таких головних споруд Римської імперії можна стверджувати, що офіційно стиль Римської імперії характеризується полірованими мармуровими поверхнями з важкими архітектурними елементами, де контрастів додає переважно необроблена фактура зовнішніх фасадів, пілястр або напівколон. Динамізму додають виступаючі та відступаючі декоративні елементи, що часто чергуються, переважно у антамбліменті. Яскраво виражений горельєф таким чином утворюється динамічне використання світла та тіні, яке зрештою поступово стає головним дієвим елементом, мінімізуючи оздоблення коштовним матеріалом. Дуже важливо зауважити, що на частині території Римської імперії у декорі поступово виникають вторинні орнаментовані декори відповідно до культурного осередку, поглинутого в минулому народу. Втім, головними ознаками архітектури, звичайно, є склепіння та купольна конструкція на засадах цього склепіння з притаманним використанням цементу та цегли. Утворення нових конструктивних елементів стало можливим не тільки завдяки використанню нових будівельних матеріалів. Були вигадані певні інженерні переваги, що полегшували конструкцію склепінь, використання керамічних сосудів у побудові стін та також створення кесонів, що досить суттєво полегшували вагу кам'яного даху. Храмова споруда Римської імперії. Пантеон. Час будівництва. Початок 112 року та завершення 124-го. Рим. Римська імперія. Таким чином ми розуміємо, наскільки роль надбання Римської імперії у світовій архітектурі величезна. Адже на протязі століть пам'ятки римської архітектури дорівнювались до найцінніших здобутків античної традиції. Ці твори впливали на архітекторів та дизайнерів багатьох епох, хоча їх вплив був різний з огляду на різні часи. Вперше глибинне вивчення та захоплення античністю почалось саме з римської архітектури у 15-му та 16-му століттях. Ретельне вимірювання, замальовки та обміри робили з намаганням відкрити їх потаємні принципи побудови форми, втраченої на той час культури. Залишені до цих часів архітектурні об'єми демонстрували не тільки захоплюючі остаточно відтворені композиційні рішення, а також зразки побудови споруд, здатних протидіяти потужним силам природи. Архітектура Римської імперії вирішила питання перекриття великого простору з яскраво вираженим центром і була остаточно вдосконалена у базилиці Максенція. Початок будівництва 308 року та його завершення 312-го. Рим. Римська імперія. Це ще одна дійсно видатна споруда, яка є початком відтворення архітектури наступних поколінь. Культури Візантійської імперії. Тут були запроваджені нові тенденції в класичній композиції, на прикладі арки ордеру та склепіння. Таким чином, наприкінці існування Римської імперії було створено два головні типи побудови простору. Перший отримав розвиток, а інший був позбавлений уваги до певного часу у далекому майбутньому.
Отже, Римська імперія здійснила чимало цінних надбань у відтворенні творчого потенціалу майбутніх поколінь архітекторів, дизайнерів та інженерів. Історія європейського дизайну та архітектури є наслідком багатошаровості та нескінченності надбань античної архітектури, що ми маємо змогу розглядати, смакуючи крапля за краплею. Принципи побудови композиційних рішень, таких необхідних для відтворення кожного сучасного стилю та стилізації. Mm-hmm.